Новий міст через річку Бистриця-Солотвинська, який зруйнувала повінь у 2008 році, таки зведуть. У Драгомирчанах наразі тривають ремонтні роботи. У вересні, обіцяють можновладці, ним вже зможуть користуватися автомобілісти. 9 років очікувань і на мості державного значення розпочались роботи. Мостобудівельники обіцяють, на початку осені його здадуть в експлуатацію. Ми знаємо, що тут буквально недавно був міністр інфраструктури Омелян, який ми проговорювали всі абсолютно питання, які можуть бути застереження, щоб цей перехід був зданий в цьому році. Продовж майже десятиліття у Драгомирчанах вже неодноразово намагались відновити міст. Втім, зробити це так і не вдалося. Усе через брак коштів. 28,2 мільйона гривень виділено постановою Кабінету міністрів, це державний бюджет. На сьогоднішній день 10 мільйонів гривень вже виконано робіт і оплачені ці види робіт. Ну і по міру виконання робіт гроші оплачуються. Ці гроші, вони є в наявності. Працівники фірми, яка займається будівництвом, запевняють, що при належному фінансуванні та сприятливих погодних умовах міст дадуть в експлуатацію вчасно. Ми плануємо початок наступного місяця провести уже заливку основної плити. Бачите, що майже роботи закінчені, балки вже стоять. От. І далі в нас буде півтора місяця на загальну цю інфраструктуру дороги. Це є огородження, ну, там, розмітка, асфальт, ці всі речі. Я думаю, що кінець вересня ми обов'язково по ньому міст пустимо. В принципі, наша фірма на це, я думаю, з цього може прогорнути. Також на Прикарпатті цьогоріч планують відновити роботу ще 3 мостів – в Незвиську, в селі Раковець та на дорозі Мукачеву-Львів.